в Збройних силах України, і, звичайно, я воюю проти країни-агресора. Наша задача – вогнева підтримка бойових підрозділів, розвідки, які виходять на завдання. Ми підтримуємо їх, якщо там, наприклад, іде якесь бойове столкновення, тоді ми повертаємося і заводимо вже основні сили туди вже, там, де вже розвідано. Работає розвідка, в розвідці є сапери, є лікарі, підтримка і, звичайно, ми вогнева підтримка. Тобто, якщо щось, десь якась кулеметна точка або десь якась засада, то з допомогою цих пристроїв ми допомагаємо розвідці просуватися вперед. Це ручний піхотний вогнемет. При попаданні цього снаряду в жиле здання або в окоп, або в бліндаж, остатися в живих процентів дуже мало, навіть взагалі нема, якщо там знаходиться супротивник. Вона дуже потужна. При попаданні в таке здання, то кришу просто знімає. Просто знімає, тобто шансів вижити взагалі нема ніяких. Да, якщо попадати в танк і буде відкритий люк, то там випалить все. Це були наші бойові дії, там 24/7 обстріли. Наша задача була втримувати позиції, відслідковувати передвіження техніки, так само знешкоджувати її, як вона вже попадала в полі зору нашого підрозділу. Так само ми прикривали коригувальників, які коригували артилерію, які коригували міномети, які коригували роботу РЗСО. Тому ми їх прикривали. Ми навіть деякі моменти були, коли по нам відкривали вогонь, масований вогонь, ми не мали права відповідати, щоб не видати позиції там, де знаходяться коригувальники. Хлопці виходили наші, вони виходили при штурмі Щурова, при штурмі Лімана з цими пристроями. І вони одробляли по пулеметних точках, по засідках, там, де знаходився ворог. Ну, але задачу виконали.